Декомпресія грудної клітини відбувається тоді, коли ви заклеїли всі поранення на грудній порожнині, і наш постраждалий почав дихати більше 30 разів за хвилину. Тоді нам треба зробити декомпресію. Для цього є декомпресійна голка. Вона складається дуже схоже на катетер, тільки великий, з двох частин. З металевого провідника, самого катетеру, який буде стравлювати повітря. Але щоб зробити це ефективно, нам треба знайти правильне місце для декомпресії. Є два місця для декомпресії. Перше – це по середньоключичній лінії. Це середня ключична лінія. Якщо її провести вниз, вона перетинається з соском. Ми колемо по ній між другим і третім ребром поверх третього ребра. Знаходимо цю лінію, прикладаємо, якщо ми схожі з постраждалим, наші два пальці. Перше ребро знаходиться під ключицею. Один з наших пальців лягає на проміжок між другим і першим ребром. Другий палець лягає на друге ребро. Ми вводимо голку перпендикулярно до грудної клітини постраждалого по середньоключичній лінії. Вводимо її до кінця. Коли ви ввели голку до кінця, ви тримаєте за помаранчеву частину і виводите металевий провідник. Після цього переконайтесь, що голка спрацювала. Можна почути тут вихід повітря або відчути його, а також контролювати нашого постраждалого, щоб в нього зменшилась кількість подихів за хвилину.